продуктів було не так багато. Там відібрано всього-навсього 4 продукти, з них один сир, а решта овочева продукція. І в цій продукції ми не знайшли патогенної мікрофлори. В змивах ми знайшли дійсно кішкову паличку. Ми провели 70 змивів, які говорять про санітарний стан, скажімо, того об'єкту, і в 10 змивах виявлена кішкова паличка. Немає дезінфікуючих засобів. Не проводиться термічний контроль під час приготування страв. І вже в тих стравах, які виготовлені, тому що відсутні термометри.